На Коломийщині пройшли навчально-польові збори. Випускники шкіл і навчальних закладів міста та району перевіряли на практиці знання, які здобули на уроках з предмету «Захист вітчизни». Юнаки стріляли з автомата Калашникова, справжніми бойовими набоями стрільби відбувалися у Турці. Вогонь! У кінці навчального року на базі шкіл та закладів міста і району проводять місцеві триденні навчально-польові збори. Після цього юнаки виїжджають на полігон. Ці практичні заняття завершують вивчення предмету «Захист вітчизни», який учні проходили протягом 2 років. Цього року стрільби проходили у Турції. Дещо ускладнила заняття погода. Через проливний дощ під ногами було болотяне місиво. Але це не завадило молоді насолодитися процесом. Відчуття класне. Мені дуже сподобалось стріляти з автомата. Я перший раз стріляв з автомата, хотів би ще попробувати. Під час занять юнаки стріляють з автомата Калашникова справжніми бойовими набоями на відстань 50 метрів. Перед цим хлопців шикують, розподіляють на групи та проводять відповідний інструктаж з правил безпеки. Також на позиції біля кожного юнака під час стрільби присутній офіцер-інструктор. Основні вимоги – не направляти зброю на людину та слухати керівника. Все проводиться організовано, тому жодного разу на полігоні не було неприємних випадків. Порядка десь біля 700 чоловік зараз залучається на ці стрільби. Це учні і міста, і району. Ці заходи відбуваються у нас щорічно. Тобто програму учні закінчили і щорічно відбуваються ті підсумкові стрільби. Ну, бачили, деякі навіть і дівчата приходять постріляти, теж мають бажання. Взагалі, для чого це потрібно? Це, по-перше, перше враження від зброї бойової. Взагалі, я рахую, що поки кожен чоловік в нашій державі не потримає в руках зброю і не зрозуміє, що він захисник своєї родини, батьківщини, то це не буде чоловік і не буде нормальної держави.